Вас вітає команда видавництва «Вільний вітер». Мене звати Андрій, і в цьому відео я розповім про оновлене видання нашої читанки, щоб ви могли самотужки навчити дитину читати легко та швидко. Книжка-посібник «Я хочу читати» створена для батьків, для навчання читанню дітей дошкільного віку, молодших школярів, які мають проблеми з читанням, а також дітей з дислексією. Формат книжки А4 – та має 72 сторінки з крейдованого паперу, приємного на дотик. Книжку стилізовано українським рослинним орнаментом. Завдяки цій книжці, крок за кроком, від простого до складного, ви пройдете з дитиною всі етапи освоєння літер і читання загалом. Ця книжка допоможе батькам у правильній формі навчити дитину читати, не заплутуючи її і не створюючи дисонанс між домашнім і шкільним навчанням. Окремою сторінкою написані рекомендації для дорослих, а також по кожній темі книжки є допоміжні відео з пояснюванням, як виконати конкретну вправу, особливості виконання тощо. Для цього скануйте камерою вашого смартфону QR-коди на сторінках книги або передивляйтеся на нашому YouTube-каналі «Вільний вітер» в розділі «Читанка». Це зробить процес навчання легким, цікавим та ефективним для вас та вашої дитини. Підписуйтесь на наші соцмережі, пишіть свої відгуки та запитання авторці, слідкуйте за нашими новинками. Бажаємо успіхів та завжди вам раді!